В эфире студия «Репортер». Меня зовут Татьяна Блайда. Здравствуйте. В Киеве презентовали вторую часть антологии «Галерея чуття». Это сборник поэзии украинских авторов. Там можно почитать стихи Сергея Жадана, Галины Круг, Сергея Савина и многих других. О том, кому будет интересна эта книжка, мы поговорим с Светланой Приваловой. Это главный директор арт-издательства «Небо» и Сергеем Савиным, поэтом. Здравствуйте, господа. Добрый день. Добрый день. Вопрос первый. Кому будет интересна эта книжка? Вы знаете, когда политики идут на выборы, они рисуют портрет своего избирателя. Давайте нарисуем портрет читателя этой книжки. Кому она будет интересна? Кому стоит обязательно прочесть? Я думаю, у мене взагалі таке переконання. От я автор цієї ідеї, так, мені здається, що дотично до будь-якої літератури, ця книжка буде, не має вікового цензу. Її можуть читати як школярі, якщо у вас дитина більш-менш відкрита до літератури і відчуває слова, можна давати навіть школярам. Ну, не кажучи вже про те, що ті, хто схильні до почуттів, там, починаючи з 15, певно, років, які переходять у цей рубіж того, що хочеться заради любові щось там починати робити, то з 15 активно треба читати, школярі, студенти. І, певно, ті, хто працює, так називають, да, там офісний планктон, ті, хто постійно на роботі, а ввечері хочеться відпочити, прийти додому, завалитися із тумбочки, яка поруч з вашим ліжком стоїть, і погортати якусь красиву книжку і почитати рядки натхненні, то це так само може бути адресна наша людина. Тому я не бачу конкретного обличчя того, хто візьме до рук цю книжку. На цей момент за існування двох частин її брали зовсім різні вікові категорії, тому от такого середньої статистики я вам не можу намалювати. Це всі. Сергій, як ви думаєте? Може, у вас якесь інше? Можливо. Я трохи, певно, піду в інший бік. Я скажу, що всі люди в цьому світі, насправді, ми знаємо, поділяються на рацію і на емоцію. Поза як ми багато презентували, ну, не лише цю книжку, тому що мав досвід літературного агенту, найкраще от літературу про любов, а це література про любов і талановито упорядковано врешті Світланою, то я вважаю, що саме ця книжка принесе більше любові саме тим людям, у кого переважає не емоціо, тобто не філологічні факультети, а саме тим, у кого переважає раціо, тобто мисленнєве. От, тому що саме ця книга може... Є над чим замислитися, може, а все відчути, так? Звичайно, може занурити всередину глибоко і взагалі переосмислити любов як явище і літературу сучасну українську. Ми вже сказали, що книжка про кохання, так? Книжка про любов. Звичайно, про що ще говорити в цьому світі? Ми говоримо тільки про любов. Вона про любов. Деякою мірою можна сказати, що вона про пошуки щастя і себе. Ну, в принципі, знайти ще якісь там такі підтеми, але в основному це любов. І ще от в першій частині ми орієнтувалися, що це відчуття от метафізичне, коли ви можете перечувати людину, навіть не обов'язково з нею жити разом, зустрічатися, одружуватися з нею, ну просто її знати душею. От я скажу так. Ну, так? Це про такі відчуття. Сергію, про які відчуття писали ви? Тому що ви, як автор, увійшли до цієї збірки. Про що писали ви? Кому ви присвячували свій вірш? Я не знаю, коректно ставити таке питання? Ну, звичайно, звичайно. Найголовніше в літературі – це відвертість. Якщо поет насправді є відвертим, то це й важливо. Щодо того, що особисто я пишу, то я пишу лише про жінок. Чому? Я вважаю, про революцію мають писати історики і всі інші теми, теж вони є галузевими. А жінка – це поняття абсолютно широке. І цікаве, що зрозуміло, що про жінок вже написано все, тому що ми в якому році живемо. Але можна по-особливому побачити особливих, а вони існують, тому я пишу про жінок. А є якась конкретна жінка чи декілька жінок, якщо от кому ви так, Світлана, це тобі написано, Олена, це от для тебе. Ви просто влучили в яблуко. Є одна єдина офіційна присвята. Вона не ввійшла до цієї книжки, і це присвята людині, яка сидить ось навпроти вас, Світлані Приваловій. А щодо інших жінок, їх кількісно небагато, але насправді внутрішньо вони всі однакові. Тобто це є продовженням одного і того самого портрету. Світлана, як взагалі ви обирали серед письменників, серед поетів, серед поезій? Незліченна кількість українських авторів, насправді ми навіть за студію, за ефіром про це поговорили, що ми багато чого не знаємо. Як ви серед цього моря знайшли те, що помістили в цю антологію? Ну, вона, звичайно, не репрезентативна. Перша і друга частина, я не можу сказати, що ось ці імена, орієнтуйтеся на них. Я абсолютно не орієнтувалася на підставки в літературі. Тобто ті визнані хрестоматії, я не брала до рук ніяких книжок і не звіряла з книжками. Я орієнтувалася на те, що відчуває моє серце. Читаю, наприклад, текст. Це такий був абсолютно якісний вибір. Читаю, от він мені падає до серця, от намагається щось його пришвидшити.
нормально. Тоді це такий був варіант, що певно от ми обговорювали і читали тексти і розуміли, що це певно в нашу концепцію ту загальну лягатиме. Тому ніяких підставок жодним чином. Єдине, що от в другій частині ми ще намагалися представити те, щоб це були різні міста. Тому що... Які міста увійшли до другого збірки? Зараз скажу, так. В другій збірці там представлений Харків, це Сергій Жадан, там представлений Львів, це Галина Круг, Джон Гнатів, там представлений Тернопіль, це Юрій Вітяк, представлена Одеса, Дмитро Журавель, молодий поет, і представлений, як кажу, поети з київською пропискою, так називається, Юрій Строкання, це Леся Мудрак, це Ігор Остапенко, це Сергій Савін. Я вас все одно межую сюди до нас, тому що ви пишете зараз в Києві, і ці дівчата, хоч вони у вас, ота жінка, поліваріативно розсипалась на всі регіони України, я все одно вважаю вас поетом з київською пропускою. Це бачення Світлани. Так, це ось така вибірка. Як створюється така книжка? Яка технологія? Ви телефонуєте авторам, кажете, що, знаєте, Сергію, я хочу твої вірші взяти. Зараз пишуть у Фейсбуці. В Фейсбуці, так? Тобто ви обзвонюєте, так, пишете всім тим, кого бачите у збірці, і пропонуєте, щоб їх поезія опинилася от у книжці. 100%. Тим паче у нас, коли ми робили другу частину, у нас вже була перша частина. У першій частині із сучасних поетів лише Сергій Жадан. Там від Івана Франка до Сергія Жадана. А друга частина, її не те, що було легше технічно робити, але у нас вже була перша, і коли ми пропонували взяти участь у другій, то вже було що показати. Там, мовно кажучи, ось у нас є проєкт, чи ви не проти, якщо вірші увійдуть, і, на щастя, звичайно, всі були не проти. Сергій, ви зраділи? Ви зраділи, коли вам от така пропозиція? Я зрадів, тому що я ось Світланою Приваловою презентував першу частину, врешті. Вона абсолютно класична. Особисто я завжди за сучасну літературу, тому що ось є класична, та, яка зрозуміла по всій території України. Є ось друга частина «Галереї чуття», відповідно, вона є сучасною. Але я вважаю, що саме друга частина, абсолютно частина сучасної літератури, вона дає «Альта латіс патент», небо, яке дає крила. Тут є небо і крила, тому я за другу. І я зрадів, так. Сергій, от таке вам питання. Ви зраділи, що вас надрукували в цій антології. А що взагалі для українського поета, українського письменника ширше успіх? Це коли тебе вивчають учні на уроках? Це коли тебе студенти філфаку на п'ятому курсі вивчають? Чи це коли на твої вірші пісню пишуть, і вона стає хітом? Що таке успіх? До чого всі йдуть? Я зрозумів, дякую. Ну, насправді, я не вважаю, що успіх є в багатьох українських поетів, яких, так би мовити, співають, чи таке інше. Я вважаю, що поезія – це така річ, чомусь ми просто даремно порівняли поезію з якимось таким духовним явищем. Навіть, пам'ятаєте, як Пушкіна малюють на картинах, наче він спіймав музу і такий весь натхнений. Це абсолютно, на мою думку, дурня. Я вважаю, що поезія має існувати в переходах, і можна справді читати в переходах, просто можна зупиняти людей, от як це робить Світлана, і просто читати вірші на вулицях. Просто поезія має існувати повсюди. Тому успіх – це коли твій вірш прочитає людина, який він написаний. І їй це буде зробити найважче. Оце успіх, справжній успіх. Світлана, ви згодні з такою тезою? Я, по-перше, не поет, тому сказати не можу, що таке успіх для поета. Ви любитель поетів. Я любитель поетів, так. Це, напевно, що коли їх не друкують, так, якісь привабливі антології, коли їх прочитають, так, ви згодні зі мною? Коли їх прочитає якого ширша публіка? Зараз я скажу. Я можу, знаєте, лише зі свого досвіду викладацького сказати, що може бути успіхом для тієї людини, яка виходить до людей. Це коли ти відчуваєш зворотній зв'язок. Для мене абсолютне відчуття успіху, хоча я це слово страшенно не люблю, це коли студенти після пар чи після якихось проєктів, вони, по-перше, пам'ятають тебе, по-друге, пам'ятають, що ти говорив, цитують тебе. Та я ніколи не пам'ятаю, що я говорила. Я сказала і забула. Я ж легковажна жінка, розумієте? Ну, легковажна в плані легко добираю слова. Легко комунікативно. Так. І вони пам'ятають, і ще крім того, ніколи не йдуть просто за аудиторії, не підійшовши превентивно до тебе, тому що їм хочеться елементарно тебе обійняти, типу, як віддати ніби частину свого тепла, яке ти даруєш. Тому я думаю, що для поета успіх – це коли все-таки пам'ятають його слова. Пам'ятають. Пам'ятають, так?
Ну, для мене це так. Коли я думаю, пам'ятаю. І намагаються зрозуміти доповнити. Максимальна кількість трактувань, яких до вас намагаються знайти, постійно вас осмислюють. Пам'ятають і думають про твої слова. 100%. Тому що для мене таке привабливий поет, привабливий чоловік, умовно кажучи, той, який змушує мене думати. От якщо мене не змушує думати чоловік, це для мене чоловік, але зовсім інший. А той, який змушує мене себе переосмислювати, всі якісь свої світоглядні позиції, від того, як я виглядаю, яке я можу одягнути підбори, яке одягнути плаття, до того, що таке філософія, чи потрібна вона сьогодні. Це цікаво, ми доповнили одне одного, така широка картина. Я теж згоден, коли ми можемо мислити разом навпроти, з цього народжується література, от велика література. Таке питання меркантильне, знаєте, тому що всі люблять розговори про гроші. Чи українська література справа прибуткова? От коли видається книжка, чи думає видавець, автор, що він заробить за допомогою цієї книжки? Я думаю, що він думає, що він заробить, поки він не вийшов в реалії українського ринку. Які зараз реалії? От розкажіть нам тим, хто не знає. Ну, я не можу репрезентативно говорити, там, типу, махнути лівим рукавом, правим розказати про весь ринок, але, чесно кажучи, література, це, звичайно, це не гарячі пиріжки, коли ти видаєш книжку, і ти точно знаєш, що до вечора вона розійдеться. Розходяться тиражі, так, але це топових таких письменників в Україні все-таки один-два, їх більше немає, їх одиниці. Вони є, це прекрасно. Бажано, щоб купували більше. Чому? Тому що розмаїття книжок – це розмаїття життя. Але у нас немає культури купування книжки. У багатьох складається враження, що якщо ти приходиш, скажімо, на презентацію, ти можеш послухати, так, і якщо тобі не подарували, то ну навіщо її купувати, якщо вона коштує грошей? Ніхто не розуміє, що треба все-таки, якщо так, отут дуже, ніхто не бачить, знаєте, це лише в видавничому процесі можна відчути, що за цим є дизайнер, скажімо, там, автори, є поети, редактори, упорядники і третє-десяте, так, які просто на волонтерських началах роблять частину роботи. Ну, це справді так і є. Тому це справа не прибуткова, це відверто. Ну, тут ховати нічого. Ви вважаєте, що це прибуткова? Я теж апріорно згоден. Коли вам телефонують або пишуть на Фейсбуці, що хочемо ваші вірші надрукувати, ви не думаєте, ой, я зароблю. Скажу, якщо це питання конкретно до мене, то я вам скажу, я людина емоцію. Для мене важливо відчувати. Якби я думав про гроші, я би не написав жодного вірша, бо це було просто би марно. Тому і тут і проблема. Одиниці живуть фінансово літературою, а живуть наповну літературою тисячі в цій країні. І справді живуть. Давайте ще раз звернемося до другої частини. Минула частина вийшла минулого року, так? Так. Чи буде наступна частина наступного року? От. Дуже дякую за запитання. Це справді от влучне. Буде наступного року наступна частина. Я навіть можу сказати, який художник буде її ілюструвати, тому що ми не згадали художників. Так, у мене інформація Сергій Гриневич. Це білоруський художник, він ілюстрував книжку. Так, він ілюстрував. Чому саме він? Він не те, що він не ілюстрував книжку, він дав свої картини для використання їх у книжці. Перша частина – це був Андрій Задорін, це білоруський художник, який живе вже з 97-го року в Нідерландах. А Сергій Гриневич живе в Гродно, це теж білоруський художник. Така тенденція – білоруський художник ілюструє українських авторів. Чому ні? Ви ж знаєте, що у нас, наприклад, культурні зв'язки з Білорусією посилені і далі посилюються ще більше. Він Сергій постійно до Мінська, наприклад, літає. І з задоволенням вважаємо, ми найближче з білорусами. Тісні зв'язки з білорусами? Тісні. Безперечно. Творчі. То Сергій Гриневич, чому він? Тому що це новочасний живопис. Він такий от максимально відповідає тому, що хотілося, щоб тексти ж були про сьогодні, а не про вчора. То Андрій Задорін – це така більш класична схема. Сергій Гриневич – такий більш новочасний живопис. Тому він. І він погодився радо, і був на презентації, йому сподобалась книжка. Він всі тексти почитав українською мовою. Я думаю, що оце той успіх, про який ви говорите, коли художнику сподобалось, хоча він, ми спочатку навіть не чекали, що він буде на презентації, а він прилетів, і це був для нас просто такий величезний комплімент, що я думаю, всі решта слів... Йому сподобалась книжка, так йому сподобалось, як це зробив. Забрав примірники до себе. Так, звичайно, і нам підписав авторські примірники, і взяв з собою теж. Наступного року книжка буде, ми обіцяємо шанувальникам. Буде, і це буде, до речі, це буде український графік прекрасний, львівський, Олег Денисенко, в нього зараз, до речі, відбувається виставка в Нью-Йорку.
ярмарку. Тому клас. Це все-таки рівень. Це буде, я сподіваюся, будемо так ставити собі, озвучувати вже, що це буде на Арсенал у травні місяці 2000, страшно сказати, вже 2018 року. Сергій Савін, ви потрапите до наступного збірника? Ваші а це ми залишимо в інтризі. Це ми залишимо в інтризі, але ще я хотів сказати, що от видавництво, яке друкує ці речі, видавництво «Небо», от всі люди, яких я зустрічав в цьому видавництві, я знаю абсолютно всіх, вони вміють відчувати. От справді, відчувати поетів, відчувати літературу. І дуже варто, знову ж сказати, про художника. Він відчув авторів, які є в книзі. От рідко таке буває, що художник може відчути поета. Отут це абсолютно все і одразу. Тому дякую видавництву. А я дякую вам за те, що прийшли до нас на ефір. Я нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про галерею «Чуття». Це збірка, антологія поезії українських авторів. Презентація була в Києві минулого тижня, так, якщо я не помиляюся. Та майже щотижня майже у нас презентації. Так. І ми обговорили книжку і обговорили, кому її слід почитати обов'язково. Мене звуть Тетяна Блайда. Побачимось.